пацан. Може тут со спины. Вытянутый трансфокатор это 94 мм. Призначений в першу чергу для того, щоб зменшити ризики для бійців. Їх можна виставляти на передньому краї, вони будуть забезпечити ведення спостереження, розвідки, виявляти вогневі точки противника і адекватно реагувати на виявлену небезпеку. Відповідно до концепції оснащення бойовими наземними роботизованими комплексами, дані зразки повинні поступити на постачання в Сухопутні сили Збройних сил України до 2020 року.